Ви вже побачили, краєм ока, я так розумію, що в студії Олександр Бригинець. Добрий вечір. Добрий вечір. Я бачу, що там загальний план показали, а тут ви сидите, щоб не стався, що це як рояль в кущах. Так, в студії Олександр Бригинець, не будемо говорити по подіях дня. Дійсно, я сьогодні телефонував багатьом, запрошуючи в цю студію. Зокрема, зателефонував Анатолію Голубченку. Він підняв слухавку, він погодився прийти, ми очікуємо наступні там кілька днів. Телефонував Ніні Матвієнко. Вона теж погодилася прийти, але не сьогодні, не завтра, не післязавтра, а числа 11-го. Телефонував багатьом іншим, хто має відношення до того, як живе ця країна, але всі були зайняті. Зателефонував пану Бригинцю, кажу, приходьте. Він каже, я так втомився, але погодилися, і все ж таки прийшли. Ще хочу нагадати, що для вас є досяжним участь у нашому проєкті через наш сайт зайти, там є функція «Допомогти проєкту». Хоч багато є критиків стосовно того, що громадське постійно просить про допомогу, повірте, ми, назбираючи необхідну кількість коштів, думаємо, як забезпечити його стале існування без додаткових фінансових вливань. Це називається ендаумент, ми над цим працюємо теж. Ще треба зазначити перед початком ефіру про те, що ви можете так само підписуватися на наш канал на YouTube, ставити лайк і дізлайк. Звучить трошки по-дитячому, але, власне, лайк і дізлайк дозволяє нам дізнатися ваші настрої стосовно того чи іншого, що відбувається, власне, в ефірі. Отже, сьогодні будемо говорити про Майдан. Як завжди, Майдан нікуди не подівся. Будемо говорити про те, що відбувається поміж Автомайданом і Державною автомобільною інспекцією, там є надзвичайно цікаве відео. Будемо говорити про те, як не дали показати в чергове вже, в іншому вже місті України, в Черкасах, альманах «Відкритий доступ», і в цій студії теж будуть... Це Ілля, він прийшов мені щось поробити, він каже, я тут пороблю. Так, ну я ж хочу вже керуватися якимось ефіром, хочу показати там заяву Бригинця. Ні. Я профіль не міняв. Я тут сижу, як навіжений, стежу за тим, що відбувається. Так. Дай я покажу спочатку. А ми не можемо так показати, так? Ну ви ж від себе там можете дати ті лінки, які в мене в плані вбиті? Так йшло ж кіно на екран. Каже Яша, о, є. О, є це, о, є це не просто... Океан Ельзи. Так, о, океан Ельзи або вигук, о, є. А це значить, що є те, що йде з комп'ютера вже на плазмі, а значить, ми можемо це показувати. Ось, власне, ага. Тепер і в мене є, так? Ось, власне, чому покликали? Ви вже, а ви навіть вже анонсували, що ви 19-ті на громадському. Та перепрошуємо, що правильно, перепрошуємо тих, хто чекав у 19-ті початку, там суто технічна була затримка, тому що треба було поміняти налаштування в комп'ютері і, власне, і в телефоні так само, для того, щоб можна було спілкуватися. Так от, тепер ми переходимо до, власне, чого покликали Олександра Бригинця. Він каже, ну, на Фейсбуці ви зробили запис, вибори президента згідно Конституції мають відбутися 30 березня 2014 року. Вимагаю від Верховної Ради України термінового прийняття підготовленої мною постанови про проведення виборів президента України, як і передбачає Конституція України 30 березня 2014 року. Конституція України в пункті 4 статті 103 прямо вказує, що чергові вибори президента України проводяться в останню неділю березня 5-го року повноважень президента України. Інавгурація діючого президента України Януковича відбулася 25 лютого 2010 року. Відповідно, 5-й рік повноважень президента України Януковича починається з 26 лютого 2014 року. Остання неділя березня в 2014 році, який, відповідно, є 5-м роком повноважень. Це такий жарт у вас? Ну, там далі просто довго буду зачитувати. Ні. Це не жарт, це так написано в Конституції, кожен може побачити. Інша річ, що у нас, крім двох поганих Конституцій, яка невідома, з яких сьогодні чинна, тому що одні кажуть, що це варіант 96-го року, інші 2004-го, є ще безліч інших
не таких важливих актів, ну таких, скажімо, як прикінцеві положення Конституції, або, припустимо, закони про вибори президента. І от всі ці, ну якби не головні, з моєї точки зору, речі, вони дають можливість змінити основну ідею Конституції, ну, до невпізнаваності. Тому, якщо читати прямо основний текст Конституції і читати чітко, що написано в ній, то в ній написано однозначно, що вибори повинні відбутися в останню неділю 5-го року повноважень Януковича, тобто через 80 з чимось днів. Ну, слухайте, це більше скидається, насправді, якщо виходити з точки зору здорової психологічної людини, яка там керується логікою, та, певною, то це, напевне, тролінг Конституційного суду скидається, який в 2010 році, нагадаю, повернув повноваження Януковичу в той спосіб, який він їх повернув. А ви тепер зазначаєте, так дивіться, аж Конституцію, та, ну ви ж повернули. Так дивіться, там написано, що вибори президента відбуваються на 5-му році повноважень. Так, абсолютно точно так і є. Справа в тому, що була відповідна змова, правда, між парламентом, Конституційним судом і Януковичем, коли вони прийняли рішення про те, що Верховна Рада буде працювати більше на рік, ніж передбачає Конституція. І Янукович теж на рік довше, ніж передбачає Конституція. Тому сьогодні основною датою проведення виборів вважається 28 березня 2015 року. І всі готуються до виборів в цей момент. Але мені здається, що сьогодні, коли в країні велика серйозна криза, коли всі говорять про те, як треба виходити з цього глухого кута, мені здається, що треба все-таки повернутися до основної частини Конституції і призначити вибори на той день, коли написано в основному тілі Конституції. Більше того, парламент, який не відреагував на статтю Конституції, а він однозначно пропустив термін початку виборів, не прийняв відповідне рішення, його теж треба за це покарати і теж розпустити. І вже заодно... Хто це може зробити? Ну, я думаю, що сам свідомий парламент повинен це зробити, розуміючи те, що в країні криза. І те, що треба шукати якийсь вихід. Треба призначити вибори одночасно і президента, і парламента на один і той самий день. Чому це важливо? Тому що, якщо будуть проходити вибори парламента і президента в один день, то ті фальсифікатори, які, як правило, працюють або на парламент, або на президента, вони будуть дуже боятися, тому що вони не знають, хто переможе в підсумку. Тобто, от як зараз було на п'яти округах. Якби вибори не закінчились, всі розуміли, який розклад сил буде в країні, і що президент залишиться той самий, і відповідно, якщо ти працюєш на президента, ти можеш фальсифікувати. А якщо ти працюєш проти нього, то з тобою можуть бути великі неприємності. Якщо ж відбудуться вибори парламента і президента, фальсифікації будуть дуже небезпечними. Тому що, якщо ти хочеш фальсифікувати за одних, це небезпечно, бо раптом переможуть інші і посадять. Якщо ти фальсифікуєш за інших, можна так само потрапити за грати. Тому сьогодні, в момент реальної кризи, а сьогодні, ну, хтось каже, що у нас існує антимайдан, який дуже активний. Добре, будемо вважати, що є і антимайдан, і Майдан, і багато інших проблем. Де антимайдан? Ну, ніби там багато хто, ну, як правило, люблять говорити багато політиків, що от, ну, у нас не тільки Майдан є, який проти ситуації, але є ніби антимайдан, в якийсь зміст звозять. Він був і немає його. Да. Ну, але я кажу, що оскільки є така криза, то ця криза може бути вирішена простим способом, коли закони, а особливо Конституцію, читають так, як вона написана, а не так, як вона потрактована депутатами потім, чи так, як потрактована вона Конституційним судом, чи так, як вона потрактована якимись законами чи підзаконними актами. В Конституції чітко, я сказав, в якому пункті кожен може загуглити Конституцію, подивитися цей рядок, там чітко написано, що остання неділя 5-го року повноважень діючого президента. Крапка. Тому я вважаю, що... Ну, ви ж розумієте, що є політична доцільність, так? Ну, тобто ви говорите про здоровий глузд зараз, можливо. Ви говорите, що про розуміння кризи. Парламент показав, як він розуміє кризу. Ну, вже було ухвалення там певної... Я вважаю, що розуміння цього повинно прийти в першу чергу до громадськості. От ми сьогодні говорили, і ви, верніше, тут перед нами була цікава бесіда, і люди говорили про перспективи, про те, як бачити Майдан, де юридичне поле, де не юридичне. І розуміння того, що Конституція в основному тілі передбачає перевибори президента через 3 місяці, дуже важливо для кожної людини, яка живе в Україні.
Вони можуть розуміти, що вибори можуть не призначити, як в Києві відбулося, як це відбулося в Херсоні, в Миколаєві, в Одесі, в Чернівцях і так далі, і так далі. Але в той же час вони повинні розуміти, що основне тіло Конституції говорить про такі вибори. Тому це повинно дати додаткових сил громадськості і конкретно зрозумілу мету Майдану. Є Конституція, основне її тіло, є такий рядок, і треба боротися не за дострокові вибори, чи не до якісь там відставку президента добровільну, а треба добиватися того, щоб вибори виходили в термін, який визначений основним тілом Конституції. Ну, подивіться, є критика, та здорова критика майданівців, які там вимагають виборів, дострокових виборів і так далі, кажуть, подивіться, вибори відбулися. От ви згадали про ці п'ять округів. В Києві опозиція, в тому Києві, який він є, з Майданом, з протестним настроєм, 223 округ, ви знаєте, кому тепер. Так, я прекрасно кажу, тому... І тут які перевибори, якщо проведете перевибори, добре, але вони дадуть той результат, який буде продиктований політичною доцільністю або кон'юнктурними інтересами. Ну, тоді, якщо виходити з цього, то тоді вибори краще взагалі ніколи не проводити, тому що є певні кон'юнктурні інтереси, які точно суперечать ідеї проведення виборів в принципі, тому що будь-яка зміна влади не цікава ані діючим політикам, ані діючим бізнесменам, ані діючим президентам, і навіть не вигідна діючим громадським активістам. Тому я не хотів так до абсурду зводити. Вибори завжди потрібні. Вибори – це такий чекпоінт для політиків, що так, для того, щоб більш чітко зрозуміти будь-яку ідею, треба її довести до абсурду в один чи інший бік. І тоді зрозуміло, чи вона правильна, чи вона неправильна. Тому що в даному випадку, як би там не було, вирішити проблему, яка є в нас в суспільстві сьогодні, конфлікт між громадськістю і керівництвом країни, бізнесом, який за цим стоїть, безпосередньо з Януковичем і його командою, можна тільки одним способом. Це зробити нові вибори для того, щоб люди виступили. Знов-таки сьогодні от тільки що згадували про те, що люди стають агресивнішими, що відбуваються якісь там акції. Я хотів би сказати, що у кожного кровопролиття, у кожної отакої публічної біди завжди є два батька. Один батько – це влада, яка не чує людей, а інший – мати – це люди, які просто сидять тихо вдома. І я би сказав, що поєднання оцього, коли влада нищить половину суспільства, а половина суспільства просто тихо мовчить і чекає, чим це закінчиться, воно призводить до чого? Воно призводить до того, що ті люди, які опираються, вони або вмирають і здаються, або встають і починається проливатися кров. Як це відбувалося у всьому світі, багато за останні роки. Тому для того, щоб цього не сталося, а дуже багато людей, які не хочуть, щоб це сталося, в країні треба провести перезавантаження. А ви радилися з юристами, в який спосіб це можливо зробити? Тому що ви ж народний депутат, ви знаєте розклади в парламенті, ви знаєте процедуру. Дійсно, у нас часом спрацьовувала там дійсно політична доцільність. Ні, я скажу так, що якщо виходити з точки зору судової сьогодні, жодне рішення, парламент не може прийняти жодного рішення, оскільки в парламенті інша більшість. Більше того, я вам скажу, що навіть коли в 2015 році треба буде призначати вибори, і парламент їх не призначить при вибори президента. Ви ж пропонуєте в 2014-му. Ні, я кажу, навіть якщо в 2015-му, парламент може їх не призначити. Нічим не передбачено, покарання парламенту за те, що він не призначив вибори. Тобто це не такий випадок, коли це кримінальний кодекс. Ага, ти там зробив такий злочин, тобі за це з 5 до 8. В даному випадку парламент голосує за призначення виборів президента, голосів не набирає, вибори не проходять. А виходячи з стратегії, яку задіяла партія регіонів по виборам в Києві, вона каже, що має бути спадковість влади. Київрада діє не стільки, скільки її передбачає Конституція, а стільки, скільки не буде обрана нова рада, оскільки має бути спадковість влади. Таким чином, виходячи з такого підходу, Верховна Рада може ніколи не проголосувати за вибори президента, а президент буде залишатись чинним, оскільки він буде чинним до того, як оберуть нового президента. Тому, як би там не було, що би там не говорили юристи, можна подати в суд. Ми дивилися, ми були на суді з Романюком, коли його знімали. Ми точно знаємо, що законодавство було виписано таким чином, що жодного кандидата з
зняти через суд неможливо, і це була велика перемога цього поганого закону про вибори, але його зняли. Чому? Ну, я не кажу про депутатів, які позбавили в незаконний спосіб мандатів, я не кажу про Конституцію, яка була введена в незаконний спосіб. Тобто сьогодні, якщо ми говоримо тільки про юридичну складову, з точки зору ну, діючого законодавства, ми нічого не зможемо добитися. Але коли Майдан ставить чітку і зрозумілу мету, вибори повинні пройти, тому що в Конституції, в основній частині Конституції, в головному тілі це написано, і ми вимагаємо, щоб це було, це зрозуміла конкретна мета. Тобто це зрозуміло для людей на Майдані, це зрозуміло для Януковича, це зрозуміло для Європи, для Америки, для Росії, для Китая, для сатани, для Господа Бога, це для всіх зрозуміло. І тому, оскільки це зрозуміло, про це треба говорити і цього вимагати. От така моя позиція. Розумієте, тепер Конституційний суд може сказати, ой, знаєте, помилочка вийшла. Ні, Конституційний суд немає, знов-таки, Конституційний суд, от ми зараз розмовляли про, всі розмовляють про єдиного кандидата, не єдиного кандидата, а я кажу, що я читаю Конституцію. По Конституції Тимошенко має право балотуватися. Має, чому? Тому що головні умови, 35 років має бути, ну є Тимошенко, 35 років. Та більше вже. Ну, але 35 точно є. Значить, друге, вона 10 років проживає останні в Україні. Четверте, вона має виборче право, ну, право голоса, і вона знає українську мову. Все. Оце чотири. Останні три точно нікуди не виїжджали. Да, ну, оце три пункти. Тобто, чотири пункти, які потрібні. Де якісь інші обмеження? В Конституції їх немає. Якщо ми говоримо про Кличко і про його 10 років, де поняття, що таке 10 років? Перебуває в Україні чи не перебуває? Перебуває в Україні це один день в рік був? Чи два, чи п'ять, чи десять, чи взагалі не виїжджав? Тобто цього всього в Конституції немає. Чи може Кличко довести, що він протягом 10 років перебував в Україні? Звичайно. Кожного року він якийсь час був в Україні. Таким чином для нього так само в Конституції немає ніяких заборон. Але ми говоримо сьогодні про що? Про те, що незважаючи на те, що написано в Конституції, рішення судів, ЦВК і інших організацій можуть бути які завгодно. Тому сьогодні ми не можемо розраховувати ні на яке судове рішення, починаючи від маленького районного суду, закінчуючи великим конституційним судом. Тому що вони приймають не ті рішення, які ну, відповідають закону, а ті рішення, які їм говорять приймати. Тому для мене, от для мене, як для людини, як для громадянина, дуже важливо, коли я вимагаю щось, посилаючись на чітку норму закону, в даному випадку до чітку норму Конституції, яка була прописана ще в 96-му році, не під Януковича. Потім під Януковича зробили ремарочку, але вона була в 96-му році прописана. В цій Конституції написано такий-то рядок, я можу не згодним бути з цією Конституцією, але я вимагаю, щоб вибори були такі. В такий спосіб ви легітимізуєте рішення Конституційного суду? Я в такий спосіб вимагаю проведення виборів. До речі, якщо вибори Конституції, якщо Конституція ця не чинна, а чинна наступна Конституція, інша, яка була в 2004 році, то вибори повинні відбутися 28 жовтня цього 2014 року. Таким чином, допускаю, що якщо ця Конституція не дає можливості нам провести в березні вибори, є інша Конституція, яка вимагає проведення виборів в жовтні. Але жодна з них не передбачає основному тілі проведення виборів в 2015 році. А ми плануємо їх несподівано проводити в 2015 році, що мене дуже сильно дивує. Я не знаю, просто це реально виглядає. Я не можу оцінювати реальність. Чому? Друзі, ви можете ставити питання свої. Так, телефонуйте в скайп, або пишіть там в скайп, вам потім телефонуватиме наша група. Як кажуть наші друзі росіяни, умом безумних не понять. Тому сказати про те, що є реальним, а що є нереальним, і який план буде задіяний, владою сьогодні неможливо, тому що ні закони, ні здравий глузд не діє. Діє тільки те, що хтось прокинувся і дав таку-то команду, і це діє. Але я кажу, що в основному тілі однієї Конституції вибори повинні відбутися в жовтні, в березні, а в тілі іншої Конституції написано, що вони мають бути в жовтні. І в жодній з них немає ніякого 15-го року. Тому, люди, ну можна вносити зміни до Конституції, можна пожиттєво говорити про те, як було, ну,
може зараз Янукович прийде в парламент і скаже, давайте змінимо Конституцію, ви станете пожиттєвими депутатами, а я стану пожиттєвим президентом. І люди за це проголосують, ну всі ж хочуть бути пожиттєвими депутатами, навіщо ходити тільки на вибори. Тільки ні в кого немає вічного життя в фізичній оболонці, розумієте? Ну, да, дивіться, але... Ні, я сказав пожиттєво, я не сказав вічне, я хотів сказати пожиттєво. Є ще одна інформація з сьогоднішнього дня, незважаючи на свята. От Яценюк пояснив, чому в першому турі не буде єдиного кандидата. Він сказав, що єдиного опозиційного кандидата в першому турі виборів не буде. Це виставляти мішень, яку знищать ще до перегонів. За його словами, у першому турі поки що така формула. Йдуть кандидати від кожної парламентської опозиційної партії. Пояснення дуже чітке. Одного не зареєструють, другого знімуть, третього отруять. Тому сьогодні виставляти одну мішень – це неправильно. Ми маємо формулу, ми вийдемо з цією формулою, і ви всі будете аплодувати. І ви скажете, вони здатні перемогти. А якщо вони здатні перемогти, то ми, як 45 мільйонів українців, також здатні перемогти. Тому що ці люди прийдуть до влади не для себе, а для нас. Ну, він говорить про те, що у другому турі вже буде тоді підтримка єдиного кандидата. Я емоційно, як людина, от просто як людина. Я можу навести ваші слова. Я хотів би, ну як людина, я хотів би, щоб був єдиний кандидат. Як, ну от емоційно. Але коли я починаю читати законодавство і аналізувати реальну ситуацію, яка сьогодні є, я прибічник того, що треба, ну, хочеш чи не хочеш, треба висувати кількох. І це одне. А друге, ми ще не говорили, про це ніхто не згадував. Нагадаю, що кожна людина, яка висувається кандидатом, має право на місце в лічильних комісіях і так далі. Таким чином, якщо ми висунемо одного кандидата, а партія регіонів висуне 15-20 кандидатів разом з технічними, то у них буде безліч людей в лічильних комісіях, а ну, у опозиції буде одна. Та, і але таким тоді, чином... тоді виникає питання договороспроможності опозиції, тому що от, є там в партії регіонів зараз спікер дуже такий потужний, Володимир Олійник. І він прекрасно пам'ятає, що таке Канівська четвірка, тому що він до неї входив в якості мера Черкаси. Він прекрасно знає, як ця Канівська четвірка перетворилася з четвірки у четвірку розбрату. Це елементарне питання, чи у нас опозиція зможе домовитися про єдиного кандидата, чи це знову перетвориться в процес. Тут є два підходи, як на мене. Перше, наскільки доцільно йти одному кандидату, наскільки доцільно йти кільком. Є великий аргумент, чому треба йти одному, це емоційно правильно, коли ти розумієш, що треба кричати Ющенка так, Кличко так, Яценюк так, чи хтось інший. Це просто і зрозуміло. Ми стоїмо не за ідеали, не за цінності, а за конкретну людину, і ти тоді ніби всю відповідальність за всі події перекладаєш на цю людину. Потім він виявляється поганою людиною, і ти кажеш, ах, ми помилилися. Мені здається, що йти за цінностями краще, ніж йти за людиною. Але йти за людиною точно легше. Так от, хоч і гірше, але легше. Але чому краще, коли кілька кандидатів? Тому що кожна людина, по-перше, ми не знаємо, чи зареєструють Тимошенка, чи не зареєструють. Ми не знаємо, чи зареєструють Кличка, чи не зареєструють. Ми не знаємо, якщо буде один кандидат, чи не буде з ним, ну не те, що з Ющенком, а чи не буде з ним те, що сталося з Чорноволом. Тобто, на жаль, механізм влади діє. Він, маючи одного кандидата, на якого всі зроблять ставку, в потрібний момент він може зникнути. Таке бувало вже в історії України. Тому я би дуже обережно ставився до того, щоб всю відповідальність покласти на одні плечі. А от чи зможуть в той момент, коли всі кандидати будуть зареєстровані, чи зможуть кандидати працювати в одній команді, дружно, розуміючи, у кого з них більший рейтинг, у кого більше шансів перемогти, і чи зможуть в якийсь момент якісь з кандидатів знятися, чи не будуть зніматися, і чи зможуть вони в другому турі дружно працювати на того, хто прийшов в другий тур, а я сподіваюся, що їх буде двоє, і Януковича не буде в другому турі. Такий варіант теж можливий, ну, суто гіпотетично. Я би хотів бачити такий варіант, коли в другий тур президентських виборів прийшли два кандидата, і там не було Януковича. Так от, в такому випадку це є проблема. Дивіться, наш глядач Руслан Темнюк питає, от, власне, про те, що ви говорите. Я перепрошую, що я перебуваю. Чи вони зможуть? Це вже питання, з яким ми можемо побачити найближчим часом. Питання. Да. Здравствуйте, редакція. Пусть гость прокоментирует то, если Тимошенко выпустят, будет ли она баллотироваться на выборы президента Украины и будет ли она тогда соперничать с Кличко? Ну, конечно. Но мы же говорим, в першому турі йдуть всі кандидати. В один з них чи два з них
попадають в число двох кандидатів, які проходять другий тур. Тур проходить як? Всі кандидати голосуються, і двоє, які набирають найбільше голосів, проходять другий тур. Це може бути Янукович і хтось з опозиції, а може бути двоє людей з опозиції, які будуть боротися між собою. І я би, чесно кажучи, мріяв про те, щоб в другому турі у нас Тимошенко боролась з Кличком. Оце було би для мене, я готовий навіть в такому випадку не піти на вибори. Але це було би, як мені здається, для країни дуже добре. Коли б ми не боролися там з одного боку Кличко, з одного боку Яценюк, а з іншого боку невідомо хто, кого хто пройде, за кого проголосує. Я таки буду голосувати. Хто би не прийшов в другий тур, незважаючи на те, згоден я з ним чи не згоден, я буду голосувати, аби це був не Янукович. Але для мене, звичайно, було б краще війти в проблему вибору більш тонко, розуміючи різницю між різними політичними силами, їх поглядами і їх позиціями. Тому сьогодні, умовно кажучи, хто у нас виступає найбільш гостро за те, що би був єдиний кандидат? Ну, скажімо, Кличко виступає за це. Але яка міра відповідальності буде Кличка, якщо я його сьогодні визнаю своїм єдиним кандидатом, а його не зареєструють з тієї чи іншої причини? Або вб'ють? Чи це невелика міра відповідальності сьогодні його перед народом? Тому я сьогодні не хотів би, щоб вибори закінчились поразкою когось з цих кандидатів і, не перемогою одного з них. І тому я готовий сьогодні потерпіти і не кричати «Кличко так», чи «Яценюк так», чи «Порошенка так», чи «Тягнибок так», чи «Тимошенко так», а проголошувати банду геть і проганяти Януковича, а на виборах вибрати одного з тих кандидатів, який мені видасться найбільш, в першому турі буде мені більш близьким, а в другому той, який вже пройде в другий тур. Гарантій сьогодні про те, що не буде застосовано ніякого резерва проти резерва влади проти цих кандидатів немає. Подивіться, що сьогодні робиться. У нас сьогодні, якщо подивитися соціологію, найвищий рейтинг серед опозиції мають Тимошенко і Кличко. Так, подивіться, скільки на них виливається бруду, що на одного, що на іншого. А уявіть собі, що зараз Тимошенко не стає кандидатом, а залишається один Кличко. Весь бруд падає на нього, знайдуть все, що треба. От ми зараз про це все теж будемо говорити. Нагадаю, що Олександр Бригинець, політик, народний депутат від «Батьківщини» у нашій студії. Продовжимо за кілька секунд. Далі хотів би трошки поміняти дискурс, власне, розумієте, але так само воно буде стосуватися і політики. От ми маємо тут один цікавий відеосюжет, це інтерв'ю Задорнова одній з російських радіостанцій. Це друзі надіслали, от лінк, кажуть, полюбуйся. Я пропоную вам разом зі мною послухати. Далі від глядачів так само чекаємо на реакцію на цей спіч пана Задорнова. Ви теж можете долучатися через скайп, нам телефонувати, ставити свої питання, висловлювати свої думки. Це дуже важливо для нас чути, власне, ваш голос. Отже, що сказав Задорнов про Євромайдан? Раз, два, три. А я просто, чому? Я почекаю. Я вже чув. Ви знаєте, що там він сказав? Да. Ну, от я хочу просто, щоб була пряма мова. Ну? В лінках, от там от. Та. Але там не з самого початку, бо там оціночні судження. Подивіться там. Я можу від себе вивести, якщо ви хочете. Вже, ну там не від самого початку, бо там оціночні судження, ну побачили. Та, і в кінці треба підрізати, я скажу. Конечно, им надо помогать, чтобы они все-таки поднялись на ноги, стали самостоятельными. Европейский уровень, Михаил Николаевич, ответ очень простой. Европейский уровень, да. А Кличко, как вам нравится этот человек, который воспитан был советской семьей, которого воспитала советская школа бокса, между прочим, и который платит налоги в Германии и хочет прилепить Украину к Европе, но это его личное желание просто, и который хочет подсунуть, подложить Украину под
под Европу. А ведь такой классный наш богатырь был когда-то. Ну, вы говорили в прошлый раз, что он, вероятно, заблуждается. Просто я думаю, что заблуждается. Я уверен, что он заблуждается, потому что он очень симпатичный человек. И очень много... А его же обожали, когда он защищал честь Украины. Когда он был боксером украинским, его как его любили в то время. А сейчас все больше и больше людей от него отворачиваются. Но между тем, на Украине происходящие события не оставляют нам иного выхода, кроме как озвучить их. Виктор Янукович, президент Украины, подписал закон об амнистии участников акций протеста, так называемого Евромайдана. Да. Ну, многие из них, понятно, томятся в заточении. Украинским Пусси Райт и Ходорковским. Так. Да. То есть это как, помните, про щуку была ваша шутка, когда сначала поймал щуку Владимир Путин, после этого в... Днепре был замечен огромный сом. 57 килограмм. Нет, Лукашенко выловил после этого сама 57 килограмм, причем кривого и замороженного, и с усами, как у самого Лукашенко. А Янукович, говорят, видел уже в Днепре кита. Ну вот, украинская амнистия по следам российской, можно так сказать, коротко. Между тем, есть кое-что свое. А Пусси Райт могут на Майдан пригласить, вполне. А, кстати, Майдан разбежался? Или хватает еще олигархов деньги его содержать? Как разбежался? Разошелся с достоинством. Что вы такое говорите, Михаил Николаевич? Это С-уровень, понимаете, европейский. Они не бегут. Мне нравится это название. Евромайдан, Еврокрещатик, Еврокиев, Евроднепр. Им все надо перевести на евро. Один только город будет сопротивляться. Евродонбасс этого не допустит, чтобы его так оскорбляли. Донецк. Да, на Украине опровергли о существовании списка персон нон-грата. Что это такое? Стало известно, что МИД Украины удовлетворили запрос народного депутата от фракции партии регионов Олега Царева о запрете на въезд в Украину 36 человек, среди которых находится и Михаил Саакашвили. Ой, вы как сказали Михаил, у меня аж замерло сердце. Ну, Саакашвили, так да. Так вот, Саакашвили сейчас запрещен въезд на территорию Беларуси. Ой, прошу прощения, Украины. Украина, да. Ровно по той причине, что он, находясь с визитом в Киеве, поддержал митингующих на так называемом Евромайдане. Ну, смотрите, хорошо, вот, конечно, Америка бесится в результате. Она постепенно сдает свои позиции на международной политической арене. И Россия все время заявляет о самостоятельном мышлении. Я думаю, что это еще одна небольшая наша победа. Победа означает «после беды». А то, что было с Грузией, это была беда. Дай бог, чтобы побед таких было больше. А вообще на Украине у меня был такой случай. Меня пригласили в передачу, как он, не Шустрик, а как он, Шустер. Вот. И он вел там передачу, и он... Слушайте, меня пригласили обсудить там, я не знаю, ну, какие-то местные события. И, представляете, я согласился, как последний лошара. Пришел, а они собрались и на этой передаче в прямом эфире все время позорят Россию. Все время гадости про Россию говорят. Я сижу, я приехал из России, а они... Да, допустим, давайте разберем вопрос, почему уволили министра МВД. А вы знаете, Россия так безобразно себя ведет. Почему? Какая связь? Понять невозможно. И вот что бы они ни разбирали... Вся передача только этому посвящена. И главной пружинкой, зачинщиком был Шустер. Почему я об этом говорю? А потому что он сейчас к нам приехал, в Россию на телевидение. Значит, ему скажут позорить Украину, он будет позорить Украину. Что скажут, то и будет делать. Знімайте, бо далі пішло знову оціночне судження. Там насправді це не повний шматок. Від самого початку він сказав єврохахли. Що да, все інше. Я скажу так, що коли я... чую деякі братські заяви деяких братських росіян, то я завжди в таких випадках згадую історію про двох братів в Біблії, про Каїна і Авеля. Вони були дуже близькими братами, як відомо, але закінчилось тим, що один з них вбив іншого. Так от мені здається, що це бажання
вбивати свого брата, як вони вважають, у них дуже поширена, і це їхній спосіб самореалізації. Тут глядачі одразу питають, ну, в цьому в чаті, для чого ми це показали? Ну, для того, щоб ми знали, що говорять. Тому що можна випасти з інформаційного поля, я, скажімо, не бачив телевізора кілька... Та місяць з гаком не бачив нормального телевізора, як зазвичай, тому що весь в громадському. Треба розуміти дух країни, яка фінансує нашого квазі-диктатора. Так, ну от, наприклад, стосовно телевізора, телефону сьогодні Ніні Матвієнко, кажу, пані Ніно, приходьте, вона, та я ж на битві хорів. Я кажу, які битві хорів? Я не зрозумів, кажу, ви хворієте? Вона каже, ні, я на битві хорів. Хорів. Ні, є така передача просто, на 1+1, наскільки я розумію, битва хорів. Я бачу, вона... я в метро рекламу бачу. Так, а я просто кажу, вибачте, я не дивився телевізор, я не знаю, що там показують. Між іншим, дуже багато людей просять нас поцікавитися здоров'ям Тані Чорновол. І от Богдан Кутєпов, який зараз дивиться громадське десь в регіонах, скажімо так, каже, ви майте совість, нас глядачі просять, он 1+1 поїхало. То воно туди, до неї в лікарню. А ми взагалі не робимо цього. Я зараз Таню набираю, якщо у нас там є готовий портрет, то поговоримо, спробуємо поговорити. Там виклик, якщо пішов. Пішов виклик. Так. Кинула, то очевидно, якщо вона в лікарні, то... Ну, спробуємо до неї потрапити або набрати пізніше трошечки в такому випадку, тому що... Власне, от. І якщо повертатися до цієї теми Задорнова, то ну, як на таке реагувати? У мене виникає питання. І це ж меседжі, які закидаються, причому вони закидаються не просто так, а закидаються для людей, які звикли все спрощувати. От ми тут мали спілкування з активістами антимайдану. То коли говориш предметно, наведіть приклад, дайте соціологію, дайте статистику, починається. Я про це не хочу говорити, мені це не цікаво. А от так от і починається якась конспірологія або версії просто. Тобто така полеміка порожня. То тут ми бачимо стосовно Кличка, зокрема. Що він же боксер, він прекрасний боксер. Це далі теза, я більш ніж переконаний, буде вона повторюватися. Але ну, він ну, не політик же, але боксер. Ні, ну я ж кажу, що звичайно, що технологія нищення, ну я просто бачу це, ну пригадайте, що півроку займалися тим, що нищили фракцію «Батьківщини». Всі головні удари в парламенті йшли по те, що там такий та і такий, і людей вибивали, і так далі. Сьогодні, коли подивилися соціологію, побачили, що у Кличка рейтинг вищий, почали нищити Кличка. Якщо завтра ближче до виборів вищий рейтинг виявиться ще у когось, будуть нищити його. Тому що головна мета – це показати суспільству, що будь-яка людина, в якій вони довіряють в тому, щоб разом з ним протистояти діючій владі, ця людина дуже погана, і вони зразу починають це робити ну, не на рівні фактів, коли в них немає фактів, а на рівні емоційному. Тому що ну, ви розумієте, що ну, в даному випадку ж ніяких фактів не було, просто йшов тролінг. І все. Тобто людина говорить безкінечно якісь погані речі, які повинні відкладатися у інших в голові, і все. І так і буде. І зрозуміло, що з цим боротися важко, особливо коли ну, якби медійні можливості у влади, безумовно, значно більші. Але що вужче буде коло претендентів, і що вужче буде вибір у громади в першому турі виборів, то складніше буде кожному з кандидатів. Я абсолютно переконаний, що на сьогоднішній день, не оголошуючи єдиного кандидата, ми в тому числі захищаємо і цих кандидатів від ну, знищення їх фізично, юридично і емоційно. Сьогодні ще була одна заява цікава, зараз знову цитуватиму «Українську правду» наших колег, які з нами в одному медіахабі, на одному поверсі, я б так навіть сказав. Тобто тут є редакція «Української правди» і «Центр.UA». Тобто ми, як обіцяли, з'їхалися і тут за стінкою громадське радіо.
От, Рада Майдану закликала до бойкоту телеканалу «Інтер». Цитання, так? Так. Перепрошую, перервемося. Алло. Таню? Так. Так, добрий вечір. Це громадське. Добрий. Ну, Мустафа попередив, я там телефонував, ти, очевидно, номер не знаєш, скинула. Роман Скрипін, і тут в студії у нас та, є Олександр Берегенець. От наші глядачі просять дізнатися, як ти почуваєшся. Дуже переживають за тебе. Ну, я стала, звичайно, набагато краще почуватися. Є ще, звичайно, проблеми з головою, які мені треба додати. Ну, наприклад, я ще не можу сидіти за комп'ютером працювати, вона починає нудити. А так, я покращуюся, буде все нормально, я вважаю. А що кажуть лікарі? Ну, лікарі теж на нас не оптимістично, вони кажуть. Алло, алло, алло. Так, хвилиночку. Кажу, лікарі кажуть, що в мене хороший прогноз. Тут зв'язок зникає, тому що тут конектор такий. Ага. Так, ми хочемо. Можна ми до тебе прийдемо в лікарню там якось домовитися? Можна. Можна? Тому що каже Настя Станко, що скидала 100 смс-ок, але ми розуміємо, в якому там стані ти і що там сталося. То коли можна? Так, я не змовляла по телефону, тому що мені, я не могла достатньо. Так. А тепер вже можна. Все, ми, значить, тоді зараз. Вже не в ефірі домовимося, коли ми приїдемо, і добре. Що можемо зняти великий сюжет і поговорити. Все. Одужуй. Добре. Одужуй, тримайся. Добре, про тебе, так, про тебе всі переживають. Все. Так. Я це відчуваю. Дякую. Так, тримайся. Па. Дякую, Мустафа. Дякую, колеги, що зателефонували, тому що від мене, бачите, не виходило. Можете там домовитися одразу, коли ми до неї завітаємо. Бажано підтримка в таких ситуаціях. От. І, власне, до чого? Зараз повертаємося до нашої теми. Це, в принципі, воно йде в одному, скажімо, в одному потоці з Задорновим. Тому що на наших екранах, якщо включити перший національний, там може бути програма «Кривое зеркало». Це російського виробництва програма, треба розуміти, з російським специфічним гумором. Там може бути КВН з, все ж таки, специфічним російським гумором. Про це слід пам'ятати, що у нас, ми трошки живемо в різних державах, як мінімум. І от те, що відбулося на Інтері, можете подивитися, Рада Всеукраїнського об'єднання Майдану, за вами екран. І там теж ви бачите, прекрасно. Рада Всеукраїнського об'єднання Майдан закликала пересічних українців та політиків бойкотувати телеканал Інтер. Разом з тим ми жалимо співчуттям до чесних журналістів, спостерігаємо за стрімким згортанням принципів об'єктивності та свободи слова на одному з найбільших телеканалів в Україні «Інтер», який усе більше стає схожим на рупор Януковича Азарова у Т1, заявляє Рада Всеукраїнського об'єднання Майдан. А чому «Інтер»? Ну, я не можу сказати, я не входжу до Ради Майдану. В принципі, якщо виходити з об'єктивності подачі матеріалів в засобах масової інформації, то справді треба бойкотувати значно більше засобів масової інформації. Що стосується мене особисто, до сьогоднішнього дня я поки що не вивчав документи по цьому бойкотуванню. Але до цього випадку кожного разу, коли виникали ідеї з бойкотами, я їх ніколи не підтримував. Чому? Ну, перше, я як журналіст сам розумію, що навіть в тих випадках, коли канал працює погано, він показує нечесну інформацію, журналісти дуже часто намагаються зробити те, що вони можуть зробити в тих умовах. В інших випадках, коли це справді достає колектив, ми бачимо якісь страйки, якісь акції протесту з боку журналістів. Цього разу ми цього не побачили поки що. Я не знаю, знов-таки, про які факти йдеться. Я не думаю, що йдеться про якусь дезінформацію чи якусь образу, яка відбувалася з точки зору Майдана. І тоді вже, як на мене, треба говорити про те, що треба бойкотувати всі засоби масової інформації, які дають неправдиву і нечесну інформацію, створювати чорну дошку таких засобів масової інформації, оприлюднювати її, показувати на фактах, як це є, і, можливо, в цьому був би успіх. А коли ми говоримо тільки про один канал, для мене це виглядає... Знаєте, я просто чому запитую, тому що в такому випадку треба закликати до бойкоту
інших медіа. Так, я про що великої кількості, але насправді у нас позиція простіша на громадському, це не бойкотувати, а створювати нормальні медіа. Ну, тому я сказав, що до цього випадку я не читав цю заяву і не знаю якби природу її, але в всіх випадках, коли були спроби мене закликати до бойкотування того чи іншого засобу масової інформації, я не підтримував такі бойкоти, тому що я вважаю, що глядачі будь-якого каналу, будь-якого засобу масової інформації, вони чомусь люблять свій канал і вони хочуть бачити ту чи іншу інформацію, тому що бойкотування ж може бути двома способами. Перший спосіб бойкотування – це не надавати інформацію. А як я можу не надавати інформацію, якщо вона в мене висить на Фейсбуці, да, умовно кажучи? Журналіст Інтера, так само, як і ви, може зайти на мою сторінку Фейсбука, взяти цю інформацію, я ж не можу написати там силочку для всіх, окрім працівників телеканалу Інтер. Це одне. А друге, не дивитись телеканал Інтер. Не дивлюсь, не дивлюсь, тому що практично нічого не дивлюсь. Хоча, з іншого боку, точно знаю, що моя мама дивиться переважно телеканал Інтер. І нічого тут зробити не можеш, тому що коли вона влітку їздить в село, де бабуся жила, там тільки один канал показує. І от вона його дивиться і... я не скажу, що завдяки тому, що вона дивиться телеканал Інтер, вона стала симпатією ставиться до Януковича, чи якось підтримує партію регіонів, чи щось таке. Ніяких ознак цього я в ній не побачив, на щастя. Ну, розумієте, тому що все ж таки кожне слово, ви ж як журналіст, як колега, розумієте, що кожне сказане слово, воно має наслідки. Тобто вам здається, що ви от сказали, і воно не має впливу. Там дуже часто кажуть, що от журналісти зробили розслідування, воно не має впливу. Насправді має. Насправді там побачить одна людина, поділиться інформацією з іншою, далі воно як кола по воді піде. Отак от варто лише сказати одне правдиве слово, а далі вже воно хвилеподібно збере. Але тут питання створення ментального, можливо, середовища зовсім іншого. Я зараз про українські традиційні медіа говорю. Окрім телеканалу «Інтер» є купа інших телеканалів. Ну, цій студії був «Шустер», який в мене до нього було природно одне просте питання, про «Шустера» згадував Задорно, що своєю присутністю і погодженням своєї позиції з власниками він, власне, девальвував в Україні професію журналіста. І сам себе призвів до того стану, до якого призвів. Як змінити, можливо, це ментальне поле? Чи є спосіб? Я думаю, що сьогодні в умовах, коли є велика недовіра не тільки до політиків, судів, міліції, але й до засобів масової інформації, єдиний спосіб бути рентабельним і економічно успішним – це бути чесним. Тобто єдиний спосіб. Бо коли мені кажуть, що вигідно поширювати інформацію в інтересах того чи іншого, я точно знаю, що ні. Будь-якому засобу масової інформації передусім вигідно бути чесним. Тоді кожна людина, яка його читає, чи дивиться, чи слухає, вона знайде щось в цьому для себе. В тому та річ, що наші засоби масової інформації в більшості випадків це не є комерційні структури, це є політичні структури, які фінансуються не як бізнес-підрозділи, а вони фінансуються як засоби пропаганди і так далі, і так далі. Тому що насправді мені здається, що сьогодні створення окремих творчих груп, такої, в тому числі, як ваша, яка створює свій продукт, інших проєктів невеликих, дають більше цікавої і важливої для мене особисто інформації, ніж великі телеканали. Тому я сказав, що я не дивлюсь ці телеканали, бо для мене там немає що дивитися, немає предмета, яким я можу зацікавитися. Власне, я можу подякувати за розмову, тому що все з'ясували, по порядку денному пройшлися. Незважаючи на те, що свята громадське не зупинятиме своє мовлення, я нагадаю, наш розклад, він щоденний, є дуже простий. В будні дні, в робочі дні, з 10 до 12 ранковий блок, з 15 до 17 денний і з 19 до 22 вечірній. У святкові і вихідні дні ми обмежуємося лише вечірнім блоком, тому що інформації обмаль, а постійно вести мовлення заради того, щоб просто його вести, ми не традиційне телебачення, у нас немає в цьому потреби. Ми лише тоді звертаємося до нашого глядача, коли є що сказати, є що повідомити. І будьте певні, якщо події якісь розгортатимуться, от зараз, в цей момент, у нас є можливість,
можливість дати прямий ефір з місця події, ми його дамо на громадському, без попередження. Тобто ми просто включаємо. Тому можна цілий день моніторити ефір. Ще раз дякую Олександру Бригінцю. Дякую. Для глядачів дякую за запрошення. Нагадую, що для вас є досяжна участь у проєкті. Участь у проєкті. Дякую всім, до побачення. Через фінансову допомогу на сайті є гудзик «Допомогти проєкту».